Hello, my name is ik woon in Amsterdam, en ik spreek Oekraïens. Доброго дня, мене звати Тобіас. Я живу в Амстердамі і я розмовляю українською мовою. Я працюю істориком в Нідерландському інституті з вивчання голокосту, війни і геноциду. В проєкти про Бабеняр. Тобто я майже щодня використовую свої знання української мови. Усе почалося з того, що я вчив російську мову. Я хотів взагалі-то приїхати до Росії і там далі вчити російську мову. Але потім мене, мені просто не дали візу в Росію. Я поїхав до Києва. Я вирішив, що ну, мені українську треба знати і вчити. Я пішов на курси до Кану. До uh, університету Тараса Шевченка Шевченка uh, і ходив там на курси десь протягом року. Отак, От подумав, чому мені не вчити російську а, uh, українську. Uh, і, і мені дуже сподобалося. І, і треба додати, що uh, вчити першу слов'янську мову дуже складно, а від другої вже легше. І я за рік майже. Зміг заговорити українською. Так, вона складніша, ніж нідерландська мова набагато складніша, я б сказав. Але це можна сказати про майже всі слов'янські мови. Володію ще англійською мовою. Це ну, для нас голландців майже просто друга рідна мова. Німецькою володію. російською, тому що вчив в університеті. А далі Ну, у нас французька була в школі, але я не, ну, не то щоб дуже гарно її вивчив. Ну і польську трохи, трохи знаю. Польська мова найскладніша просто на світі. У світі. Тому що вона настільки ж складна як українська, але там ще є, наприклад, всі форми дієслів минулого часу. Ну настільки рідко, щоб іноземець розмовляв українською. Що люди просто часто не, не вірять. Ну, у мене дуже багато друзів зі Сходу, з Дніпра, з Донбасу. Вони часто розмовляють російською мовою вдома, а потім на роботи, наприклад, перемикаються на українську мову, просто совівну туди-сюди. І, і я не думаю, що це погано. Тобто, ну, я, я, я не думаю, щоб. Що російська мова несе в собі русський мір і, і дуже просто розмовляти російською мовою і водночас ненавидіти Російську Федерацію. Я це роблю майже щодня. Одного разу просто у Берліні це було а, з українцями, і ми заходимо до а, лавки якогось грека, мені здається, ну, щоб а, поїсти купити. А, він чує, як ми розмовляємо якоюсь славянською мовою і питає, типу, ви? Ну, а я говорю Шпінголенда. <свісно> і у нього просто очі ось такі. Тим людям, які, які взагалі не знають українську мову. Ну їм, звісно, скажу, що ну, треба вчити українську. Державну мову знати треба. Мені, до речі, дуже подобається суржик. <свісно> Це Така мова, вона дуже вільна, знаєте, і вона повністю відповідає українському дусі, мені здається. І це мова, просто яка має 40 мільйонів варіантів. Тому що кожен українець по-своєму розмовляє з уржиком. Українською, будь ласка.